Люди, які вирішили взяти зброю і стати на захист країни, усвідомлюють, що з автоматом слід поводитись обережно і дотримуватись певних правил. Якщо ви знаєте правила поведінки зі зброєю, ми можемо переходити до вивчення базової стійки. Сьогодні з нами працює інструктор, засновник вишколу «Ветерани патріотам», а також офіцер Збройних сил України Роман Мельник. Роман Мельник. Офіцер Збройних сил України, засновник вишколу «Ветерани патріотам», заступник начальника державного навчального закладу «Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою», волонтер. Коли ми дізнались, як правильно та безпечно поводитись зі зброєю, ми можемо починати вчитись працювати по цілях. Базова стрілецька стійка. Ноги на ширині плечей, носки дивляться вперед. Одна нога винесена вперед і підкручена всередину. Коліна м'які, ледве зігнуті. Корпус вперед. Лікті притиснуті до корпусу. 4 точки опори. З якої позиції ми ведемо вогонь, будемо дізнаватися зараз. Отже, як правильно ми маємо тримати наш автомат? Для того, щоб правильно прицілюватись стоячи, вам треба, перш за все, вибрати зручну для себе стійку. Світова промисловість нав'язує нам стійку фронтальну, де ваші ноги стоять на ширині ваших плечей, пальці ніг дивляться рівно вперед, коліна трішечки м'які, для того, щоб ви могли швидко зробити будь-який рух. Попа у всіх нас центр тяжесті. Тому в момент того, коли ми будемо викидати зброю перед собою, попа уходить назад. Тобто корпус рухається як коромисло. Раз, два. Коли ти стоїш в фронтальній стійці, ти більша мішень. Якщо ти стаєш в цю стійку, яку я зараз пропоную, ти менша мішень на дистанції. Чуть-чуть заламавши носки всередину, ми собі згрупували тіло так, щоб коліна ділили вагу пополам. І в цій позиції прицілюємося. Ліве око залишається відкритим для периферичного зору. Автомат при утриманні має 4 точки дотику з вашим тілом і 4 точки на одній прямій прицілювання. Перша точка – це в'йо. От ви тримаєте там лівою рукою. Друга точка – тильник приклада впирається в плечову ямку. Третя точка – ваша долоня ловить пістолетну рукоятку таким чином, щоб вам було зручно і палець був уже на контролі в напрямку ствола. І четверта точка – це частинка вашого підборіддя, в яку торкається приклад для того, щоб ваше око чітко дивилось через цілик і мушку, створюючи букву «Ш» на фоні мішені. Значить, ми, виставивши автомат, в будь-якому випадку пам'ятаємо, що ми не замружуємо ліве око. Ми працюємо двома очима. Коли виставляємо зброю в напрямку цілі, ми фокусуємо зір на цілі. І під неї підводимо зброю. Підводячи зброю, у вас є на автоматі цілик і мушка. Їх треба звести в рівномірну букву «Ш». І тоді різкість переводимо з цілі на безпосередню мушку. Ліве око відкрите для периферичного зору. Для того, щоб вистрілити, вставляємо носик в магазину і захлопуємо. Для того, щоб набій попав у патронник, вам потрібно зняти запобіжник і дослати патрон в патронник. Ну що, пробуємо робити перший постріл? Так, здається, я готова. Спробуємо. Ап! Стрільбу закінчено. Ці базові навички вам на озброєння.